Вперше Міністерство оборони Великої Британії випробували лазерну систему Dragonfire, спрямованою на протиповітряну оборону, повідомляє прес-служба військового відомства. Точна дальність дії системи Dragonfire залишається конфіденційною, проте зазначається, що вона здатна уражати будь-які цілі, що знаходяться в зоні прямого огляду. Ця передова лазерна зброя славиться своєю надзвичайною точністю, здатною навіть уражати монету на кілометровій відстані. Розробники стверджують, що для знищення цілі, такої як квадрокоптер, комплексу достатньо лише 10 секунд. Значним плюсом вважається низька вартість експлуатації, за даними британського Міноборони, ціна одного пострілу складає лише 10 фунтів. Розробка лазера Dragonfire ведеться лабораторією оборонної науки і технологій від імені Міністерства оборони Великої Британії у співпраці з промисловими партнерами, включаючи компанії МБДА, Leonardo і Kinetic. Реалізація проєкту, зокрема розробка лазера Dragonfire, стала можливою завдяки спільним інвестиціям на суму 100 мільйонів фунтів стерлінгів, які надали Міністерство оборони та національна промисловість. Проведені випробування продемонстрували ефективність ураження повітряних цілей на відповідних відстанях, що є важливим кроком у впровадженні цієї технології на озброєння. Військові та Королівський флот розглядають можливість використання цієї передової технології як частини своїх систем протиповітряної оборони. Інвестиції з промисловими партнерами в передові технології, як от Dragonfire, мають вирішальне значення у світі, де панує жорстка конкуренція, допомагаючи нам зберігати перевагу в бою і гарантувати безпеку нації, сказав британський міністр оборони Грант ШППС. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.